До 30-річчя від смерті екс-депутата Верховної Ради України Романа Купера його пам'ять шанували у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Тут зібралися його друзі та рідні. Василь Івасечко каже, знав Романа Купера. За його словами, Роман народився у селі Галич, що на Підгаєччині. Закінчив Тернопільський медичний інститут, ще тоді інститут був. Потім на дострокових виборах він був обраний депутатом міської ради і став заступником мера Тернополя. А потім вже партія Українська консервативна республіканська партія, яку в народі ще називали партією Хмари, його висунула по Теребовлянському виборчому окрузі. Тоді система була така, що блокувалися зустрічі. І я як член комісії окружної на постійній основі я працював, я змушений був в кожну зустріч бути, щоб ті всі недоліки ліквідовувати, бути разом з Романом і бачив, як до нього горнулися саме прості люди. Роман став народним депутатом України 12 травня 1994 року, але 30 травня чоловік помер, розповіла вдова Оксана Купер. Він практично помер в травні 94-го в статусі народного депутата, буквально на одному засіданні він був присутній, скажімо, до депутатської діяльності. Він ставився дуже уважно і дуже ґрунтовно. Тобто передувала, скажімо так, його обранню, особлива агітаційна робота, де він об'їздив буквально кожний куточок села, бо це був тоді Тернопільський район. Директор Музею національно-визвольної боротьби та військовослужбовець Євген Філь розповідає, Роман Купер був його побратимом у громадсько-політичній діяльності. У нас не було ні суботи, ні неділі, що ми кудись не їхали, десь не вели якоїсь роботи. Тоді була така ціла хвиля насипання могил українським січовим стрільцям, жертвам комуністичного терору, воякам УПА. І тоді такий самий бурхливий час ми сюди їздили, піднімали громадськість, доводили, що має бути українська держава. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.